саме пісня 35 років тому зачарувала та об'єднала учасників народного аматорського ансамблю козацької пісні «Заграва» Смілянського міського будинку культури. У свій ювілей учасники ансамблю «Заграва» запросили на святковий концерт. Радувати своїм співом шанувальників – це найвища місія колективу. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, то полетіла на Україну. Народний аматорський ансамбль козацької пісні «Заграва» – гордість і родзинка Сміли. Його творчість відома широко за межами нашого міста. Скільки перемог і нагород у колективу навіть важко перелічити. У день святкування ювілею учасники козацького гурту теж почули чимало приємних слів. Шановні друзі, для історії 35 років – це мить, а для колективу – це ціла епоха. Я хочу від імені міського голови, від цієї команди щиро подякувати усім причетним, хто створював, хто працював. Шановні ветерани, низький уклін вам за те, що ви є і створили цей колектив. І, звичайно, діючому складу хочу подякувати за те, що ви є. Ви несете добре, ви несете позитив, ви несете оту іскорку, яка запалює, яка надихає, яка підтримує, тим більше в теперішній час. Начальник відділу культури Ірина Бобошко теж учасниця ансамблю «Заграва». Та на ювілейному концерті вона була серед глядачів. Ми поки дивилися концерт, хоча він дійсно проминув на одному диханні, нібито один номер прослухали. І дивилися фото, і от згадуєш, думаєш, скільки ж всього відбулося за ті роки, скільки змінилося учасників. Ну, по суті, залишилося з тої старої команди тут ось Люба, Ліда, Галя, Діна Іванівна, Василь Іванович, Петя трошки пізніше там, ну я десь трець 90-х була, приходила, Наталя Володимирівна співала. От, скільки змінилося, три керівника змінилося, так? І кожен керівник, звичайно ж, вніс такий величезний вклад в те, щоб колектив живе і зараз. І, ну, хотілося б, я хочу коротко, але ж хотілося б згадати Юрія Леонідовича Радзієвського, який величезна заслуга, тому що він саме створив цей колектив, він дав йому назву, він дав напрямок оцей козацький, який ви продовжуєте, дуже дякуємо. Володимир Петрович прийшов, продовжив теж працювати в цьому ж козацькому дусі, як професійний музикант, да, він створив таку музичну групу, теж свою якусь він вніс таку, прикрасив цей колектив. Ну, Леночка Федорівна, звичайно, теж вона молода і, я хочу сказати, оновила і омолодила колектив. Тож змінювались художні керівники «Заграви». Юрій Радзієвський, Володимир Голубничий і Олена Пітенко в різні роки очолювали і очолюють колектив. Головне, що вони згуртували учасників і з плином часу все так само зберігають вектор розвитку саме ансамблю козацької пісні. Хоча в їх репертуарі і народні пісні, і пісні на вірші Тараса Шевченка, і колядки, і воєнно-патріотичні пісні. Гудочки гудуть, козаченьки йдуть, козаченьки йдуть, щаслива їм будь, козаченьки йдуть, щаслива їм будь. Матінка біжить, сином говорить, матінка біжить, сином говорить, матінка біжить, сином говорить. Сурма засурмила, сурма засурмила, коріно ретами землю. Чуй, батьки, голос, Україна мила, благослови мати. Yeah.
На ювілейний концерт заграви завітали їх друзі, шанувальники, колеги по сцені. Багато приємних слів сказали вони колективу ювіляру і, як годиться, вітали теж піснею. Та й смаколиків до святкового столу напекли. У залі були присутні і ветерани цього гурту. Українська пісня в цей день об'єднала всіх. Адже співали і самодіяльні артисти на сцені, і глядачі. Хоча заграві уже 35, та цей і всього 35. У них багато ще попереду – виступів, творчих пошуків і нагород та відзнак. Вони і надалі готові гідно тримати культурно-мистецький фронт. Дякую всім, хто тут присутній. Ну, перш за все, я хочу зізнатися коханні всім учасникам нашої заграви, нашого колективу. Я хочу сказати дякую Володимиру Петровичу, який сьогодні тут прийшов з низьким уклоном. Я хочу сказати дякую всім, хто з першого дня утворення цього колективу, хто новий прийшов, і сьогодні для них це дебют. У нас є нові люди в колективі, які перший раз сьогодні разом з нами вийшли на сцену. Я хочу сказати всім друзям, які допомагають нам, сказати дякую, сказати, ми вас всіх любимо, сказати дякую вам, наші глядачі, за те, що ви даєте нам позитив, сили творити далі.